Радіо UA Чикаго. Також, друзі, хочемо вам розповісти про важливі закони у Сполучених Штатах, які вам необхідно знати, яких варто дотримуватися. Особливо це буде корисно для нової діаспори, нової хвилі діаспори, новоприбулих українців, які лише приїхали сюди. Отож, що ти громадянські права і які там є закони для виконання? Кожен має право на однакові права та можливості. Це стосується роботи, навчання або відвідувань лікаря. Федеральний закон забороняє дискримінацію. Не можна ставитись до когось несправедливо через їхній вік, неповносправність, національність, расу та колір шкіри, релігію чи віру, статеву ідентичність чи сексуальну орієнтацію. Також є тяжкі злочини, що караються законами США, і вони включають такі: умисне вбивство, погрози, побиття або викрадення особи, крадіжка, викрадення або пошкодження приватної власності, перегляд, виготовлення та розповсюдження дитячої порнографії, зґвалтування або сексуальне насильство, вчинене без згоди сторін. Також у багатьох штатах закон забороняє дітям до 18 років погоджуватись на статеві стосунки. Також імміграція. Ви повинні мати дійсний проїзний документ для в'їзду та виїзду із Сполучених Штатів. Вас можуть заарештувати та депортувати за нелегальний в'їзд до США. Перебування у США після закінчення терміну дії візи є незаконним. Невиїзд після закінчення терміну дії візи є порушенням імміграційного законодавства. Іммігранти віком від 18 років повинні мати дійсні ідентифікаційні та імміграційні документи. Якщо офіцер імміграційної служби запитує ваші документи, ви повинні показати їх, якщо вони у вас є. Ви не можете брехати в заяві на імміграцію. Ви завжди повинні говорити правду офіцеру імміграційної служби. Всі знають, що в Америці не можна існувати без автомобіля, тому давайте поговоримо про водіння та його правила. Отож, щоб керувати автомобілем у США, ви повинні мати дійсне водійське посвідчення. Деякі штати, щоправда, дозволяють отримати водійські права іммігрантам без документів. Ви повинні зареєструвати свій автомобіль у штаті, де ви проживаєте. Ви повинні придбати базове автомобільне страхування, щоб покрити витрати в разі нещасного випадку. Завжди зберігайте підтвердження страхування та реєстрацію у своєму авто. Ви повинні оновлювати водійські права при кожному переїзді в інший штат. Кожна людина повинна пристібатися ременем безпеки, незалежно від того, чи вона водій, чи пасажир автомобіля. Немовлята та діти повинні завжди подорожувати в автокріслах. У деяких штатах заборонено залишати дітей без нагляду в автомобілі. Також необхідно дотримуватися всіх правил дорожнього руху. Перевищення швидкості, проїзд знаку «Стоп», без зупинки та проїзд на червоне світло заборонені. Ви повинні зупинитися, якщо потрапили в аварію. Перевірте, чи немає поранених, телефонуйте за номером 911 або 911, якщо потрібна медична допомога. Керувати автомобілем у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння суворо заборонено. У багатьох штатах надсилання текстових повідомлень або використання телефону під час водіння також є заборонено. І також не менш важливе – це наркотики та алкоголь. Заборонено купувати алкоголь та тютюнові вироби особам, яким не виповнилось 21 року. У деяких штатах особам молодше 21 року дозволено вживати алкоголь у приватних помешканнях із за згоди батьків. У більшості штатів вживання алкоголю в громадських місцях заборонено законом. Також є обмеження щодо того, де можна палити. Керувати автомобілем у стані алкогольного сп'яніння заборонено. У багатьох штатах концентрація алкоголю в крові 0,8% означає, що ви не тверезі. Виробництво, продаж і вживання певних психоактивних речовин є незаконним. У більшості штатів заборонені наркотики включають метамфетамін, кокаїн, героїн і марихуану. Марихуана до рекреаційного використання дозволена в 19 штатах, а медична марихуана легальна в 38 штатах. Видно, що Наталя ніколи не вживає наркотики і не знає, що це таке. Страшне слово. Що ж стосовно роботи. Працювати у США без офіційного дозволу на роботу є протизаконно. Ви повинні сплачувати федеральні та державні податки, якщо заробляєте більше певної суми. Податки сплачуються щороку у термін до 15 квітня. А тепер трішки про батьків та дітей. Батьки повинні опікуватися своїми дітьми до досягнення ними 18 років. Батьки повинні забезпечити дітей достатньою кількістю їжі та одягу, місцем проживання, медичними послугами, освітою, наглядом та захистом. Батьки не повинні знущатися зі своїх дітей або нехтувати ними. Батьки не можуть погрожувати чи завдавати фізичної, моральної або сексуальної шкоди.
Усі діти повинні вчитися у школі певну кількість років. У більшості штатів діти віком 5-16 років зобов'язані бути у школі. Також поговоримо про шлюб та статеві стосунки. Змушувати одружуватися проти волі людини є злочином. Члени сім'ї не можуть фізично чи емоційно знущатися, погрожувати чи обманювати когось, щоб одружити без особистої згоди. У більшості штатів США можна одружуватись у 18 років без дозволу батьків. Багато штатів дозволяють дітям 16-17 років одружуватися за згодою батьків. Також одностатеві шлюби є легальні. Ви можете подати на розлучення без згоди вашого чоловіка. Багатоженство є незаконним. Ви не можете перебувати в шлюбі з більш ніж однією особою одночасно. Домашнє насильство – це злочин. Не можна завдавати фізичної, емоційної, сексуальної чи фінансової шкоди своєму партнеру. Зґвалтування в шлюбі або примушування партнера до сексу без згоди є незаконним. Що стосовно житла, ви повинні вчасно оплачувати за оренду житла або іпотеку. Ви повинні дотримуватися правил, що вказані у вашому договорі оренди. Ви не повинні турбувати своїх сусідів, погрожувати, переслідувати чи лякати своїх сусідів незаконно. Вторгнення до приватної власності заборонено законом. Ви не можете перебувати на приватній території без згоди власника. А тепер декілька слів про тварин та полювання. Кожен штат вимагає мисливську ліцензію для полювання на диких тварин, таких як качки, олені, лосі. У багатьох штатах також вимагається ліцензія для риболовлі у солоній та прісній водах. Незаконним є вбивство тварин за межами вашого приватного помешкання або ліцензованої скотобійні. Жорстоке та зневажливе поводження з тваринами є незаконним. Катування, морити голодом, не надавати медичну допомогу, вбивати та перепрацьовувати тварин також є суворо заборонено. І ще поговоримо про медицину. Ви не можете отримати доступ до чужих медичних записів без їхнього дозволу. Передавати стороннім особам ваші рецептурні ліки заборонено. Приймання ліків, що відпускаються за рецептом, без консультації лікаря може мати серйозні ризики для здоров'я. Радіо UA Чикаго.